Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці. Доброго дня, мене звати Саша, і сьогодні я розкажу вам погоду у Тернопільській області та на Тернопільщині. У Тернополі 5 березня тримається похмура погода, яка проясниться тільки ввечері, без опадів. Температура повітря в день – плюс 12 градусів, а вночі – плюс 4 градуси тепла. На Тернопільщині 5 березня майже весь день погода залишається похмурою. Лише ввечері небо проясниться без опадів. Температура повітря в день – плюс 12 градусів, а вночі – плюс 3 градуси тепла. Передаю привіт театральній студії «Воскресіння» та мамі, та татові і всім своїм рідним. Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.